Серед європейців українці живуть найменше у доброму здоров'ї. Дослідження Американського інституту оцінки стану здоров'я виявило, що очікувана тривалість здорового життя в Україні торік була найнижчою серед країн Європи. В середньому майже 62 роки. На сходинку вище Росія з показником 63,7 року. Найкраще почуваються ісландці. У них очікувана тривалість здорового життя майже 72 роки.